3-4. Ну що, поїхали, файт! Це я тільки що тобі піддався. Я сильна! Це ранок на трьох, ми починаємо. Друзі, всім доброго ранку! Це ранок Привіт. На трьох. Привіт! Сьогодні традиційно ми починаємо в хорошому настрої. Ну і, звичайно, сьогодні потрібно почати з того, що сьогодні п'ятниця 13-го. Ну і сьогодні... П'ятниця 13-го? Еріка в чорному. Відьма! Чому? Це я не спеціально, до речі, так одягнула. Ну і, звичайно, сьогодні ми говорили про те, що ми сьогоднішній п'ятничний ефір в такий день, до речі, от, бачиш, ми тоді не дарма ми так думали, що ми зробимо, скажімо так, чоловіки проти жінок. Давайте так, по-перше. Подивіться, хлопці, як я сьогодні підготувалася. Дякую нашому стилісту-візажисту Тетяні. Я сьогодні їй сказала, яка тема, і вона каже, ну тоді ми зараз зробимо з тебе цукерочку. Дякую, Танюша. Мені цікаво, що це в тебе таке отут? Зараз. Я одразу на правах реклами хочу подякувати салону краси Мерлін і за зачіску. Отак поперед батька в пекло я поспішаю. Ну, думаю, чоловіки, так, побачимо. Чи я сьогодні візьме? Ну, я дуже добре підготувалася. Ти навіть жінку якось не взяла в допомогу? Так, взяла. Але нехай це буде секрет. Хто? Тобто до батлу чоловіки проти жінок ти підготувалася дуже добре? Дуже добре. І тебе навіть не зупинить то, що в студії двоє чоловіків? Ні, абсолютно. Королів. Добре. Я пропоную тоді, як то сказати, не відкладувати це у довгий ящик, подякувати партнерам і продовжувати. Домовились? Добре. Дякуємо нашому генеральному партнеру. Це торгова марка «Прикарпатська», це якісна питна бутильована вода. Торгова марка «Прикарпатська» – це та марка, яка доставить вам воду в будь-яку погоду. Дякуємо також нашому партнеру «Фолк Мода», додає українське в своє життя. Я вже своєму партнеру подякувала, але я, хлопці, якщо ви дозволите, все ж таки скажу ту інформацію, яку я підготувала вчора. Бачиш, якщо ви дозволите, вже починається батл з такого. Є, до п'ятниці 13. Ну, дуже багато людей бояться того числа, так? Дуже багато в це не вірять взагалі, кажуть, звідки це, хто це придумав, до чого це. Так от, я вчора трошки пошукала інформації і що я знайшла, дуже коротенько. Четвер 12-го ти шукала інформацію, так? Так. П'ятниця 13-го – це 13-те число місяця, яке припадає на п'ятницю. Воно вважається в багатьох культурах нещасливим днем і є одним з найпоширеніших забобонів. Взагалі, тут цікавий факт, я думаю, ви його не знаєте. Наукова назва фобії, бо взагалі в людей є фобія щодо п'ятниці 13-го. Тут я можу прочитати, тому що я не вимовлю. Ця фобія називається параскаведекатріафобія. Параска. Отак. Ведекатріафобія. Параска ведекатріафобія. Від грецького там входить три слова. Параска, катрія. П'ятниця, 13 і фобія. І тому от вийшло таке слово. По-грецьки п'ятниця буде параска? Параскею щось там. Ага. Не вмію я читати грецькою. Цікаво, так і грецькою вивчили. Так, дивіться, в деяких інших культурах комбінація числа і дня тижня для невдачних днів інша, ніж в нас. Тобто, наприклад, в Греції, Румунії та інших іспаномовних країнах це не п'ятниця, а вівторок 13-го. В них такий забобон. І мені просто дуже цікаво, чому це Греція іспаномовна країна. І в інших іспаномовних. Ні, в Греції, Румунії та інших іспаномовних країнах. От, в Україні в нас, чесно кажучи, немає культурного підґрунтя і поширення цього забобону через там літературу чи кіно. І тому, в принципі, воно багатьох українців приводить до такого насторожливого якогось такого погляду, що, ну, що це просто забобон, і давайте в це не вірити. Ми в це не віримо. Ми вважаємо, що 13 число щасливе. І ми впевнені, що цей день сьогодні буде яскравий. Стосовно п'ятниці 13-го, я знаю один факт. Вона буває два рази на рік. Буває три, того року була три. Три? Точно? Мені здається, що кожного року... Того року було два підряд і ще один потім день. Три було. Ну, менше з тим. Менше з тим. Єдине, от, знаю те, що забобони є в людей. Проводив я свою статистику стосовно себе. В п'ятницю 13-го у мене завжди все було добре. І в мене так само. Так прекрасний що, день. Шановні наші глядачі, ми впевнені, що цей день у вас буде просто прекрасним. Не беріть, як я люблю казати собі, дурного в голову, тяжкого в руки. У вас все буде кльово. Ну що, батл? Бо я не можу. Батл. А, добре. Але... Все на світі почнемо. Почнемо з цього, добре. Але, знаєш,
батл чоловіки проти жінок. І я от подумав, зараз ми даємось погоду, але ж погода, вона жіночого роду. І вона у Львові така ж мінлива, як і настрій у жінки. Дивимось погоду. У п'ятницю на заході України хмарно, але опади синоптики не прогнозують. 13-15 позначок матимемо за дня та 8-10 побачимо на термометрі увечері. Натомість на сході короткочасні дощі, 13-15 градусів у день, а із настанням вечора синоптики обіцяють 7-9 з плюсом. На півночі теж дощитиме і температура поступово понижуватиметься. 10-12 градусів із позитивною відміткою матимемо при світлій частині доби. Увечері ж більше 10 чекати не варто. Південну територію країни охопить сонячне проміння. 17-19 бачитимемо на термометрах у день та 8-10 увечері. У центрі України дощові хмари. На термометрах цього дня лише 11-13 теплих відміток. А ближче до вечора температура повітря опуститься до 9 градусів. У Львові погода буде капризувати. То хмари, то сонце. А можливо і накрапатиме. 10-12 тут матимемо за дня та від 7 до 10 з плюсом, коли звечоріє. Кожен з нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Моя країна, її краса унікальна. Це мотивує дбати про неї у своїй справі. Вікна стеку, які виробляє моя компанія, це новітні технології екологічності та енергозбереження. Деко. Технології досконалих вікон. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Ірина Федишин у Львові. 14 жовтня. Велике українське шоу. Нові та знані хіти. Велотрек СКА. Масштабна сцена. Великий концерт. Слухайте, ну нелегко мені сьогодні, направду, не просто, їх двоє, я одна. Але ж ви знаєте, ми жінки такі, ми завжди викрутимося, тому що ми красиві і хитрі. Далі рубрика «Про все на світі», там ми, звісно, будемо говорити про жінок і чоловіків.
Дивіться, дивіться, вмастилися в себе в кріселках. Тримайтесь, хлопці, зараз буде правда. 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 До того всього була брехня. Тільки правда. До речі, я сьогодні собі в допомогу взяла яскравий маркер. Я все в чорному, але маркер яскравий, так собі сценарій, бачите, попідкреслювала. Ну, так, щоб, знаєте, було веселіше зранку. Тобі? Так от, мені, так. Так от, яке ж щастя все ж таки бути жінкою? Яке ж? Багато чоловіків по-справжньому, насправді, дівчата нам заздрять. А вам коли-небудь приходила в голову, чекайте, це початок. А вам коли-небудь приходила в голову думка про те, що чоловікам жити набагато простіше? Ніколи не думали. Я думаю, що однозначно думали. Коли, ну, наприклад, в пологовому відділенні, при потугах, я думаю, ви думали, що чоловікам жити легше. Наприклад, в той момент, коли ви з важкими сумками йдете з супермаркету або з базару. Можливо, в той момент, коли у вас пішла на колготах стрілка. А можливо, ви ще подумали, що жінкам, чоловікам жити набагато легше, ніж жінкам. А в той момент, коли вам зранку потрібно намалюватися, зібратися, зробити сніданок всім, зібрати дитину, відвести її в школу і піти на роботу. Це так. Для загальні характеристики, щоб ви зрозуміли, що все ж таки ми, жінки, заклопотані набагато більше, ніж ви. А ви, чоловіки, звикли отак сидіти, речі, ось так от на кріселку і відпочивати. Типу, деякі речі з тих, які ти озвучила, роблять і чоловіки. Які? В тебе є стрілки на колготах? Я постійно приходжу на роботу, вона стрілка. Дитину відводять, сумками важкими. Ми чогось не знаємо, ти мільйонер. Важкими сумками теж супермаркету йдуть, там дитину в садик відвозять. Ну, так, вже не факт, треба перебільшувати. Ви знаєте той факт, що Чарлі Чаплін колись сказав, що якщо якийсь чоловік народить дитину, то він йому заповів мільйон доларів. Король, ніби Шварценеггер. Він, до речі, він заповів не тільки через це. Він ще заповів за одну річ, я просто не пам'ятаю. Він же ж був майстром випускання кілець тютюнових, з диму. Та-та-та. І він встановив якийсь особистий рекорд, тобто він робив декілька кілець і через них пропускав одне, ще одне. Тобто вони проходили. А це зараз є тенденція, як воно називається? Я не знаю, як воно називається, але одним словом, хто повторить його рекорд, також отримує якусь вейпери, велику суму. Вейпери з'явилася така тенденція. Ну, так говоримо про жінок і про чоловіків, і отже, перший пункт, якраз якщо ми заговорили за дітей. Але давай так, щоб було все справедливо. Ти зачитуєш пункт. Пункт ви коментуєте. Ми його аналізуємо. Добре, поїхали. Отже, жінка від природи набагато важливіша і потрібніша людству. Я готувалася. Адже вона народжує дітей. А що може бути найкращим? Ще жоден представник так званої сильнішої половини людства цього не зміг зробити. А як вона народжує дітей? О, сама? Коментуємо. Ну не сама ж вона дітей народжує. Бачиш, я це дуже просто. Утримався, як би жінка народила дитину. Але тим не менше, кожен чоловік поважає в першу чергу свою маму і любить, а потім жінку. Ви вже двох жінок в житті любите найбільше в світі. Ні, тут можна сказати так. А неньку Україну? Бо мама вас народила, жінка народить вам дитину. Тут приклад, якому важливі чоловік і жінка. Ну добре, рухаємося далі. Жінки набагато сміливіші за чоловіків. Ми практично не боїмося нічого. Що таке лисина, коли можна собі наростити штучне волосся? Єдине, що можу сказати, я жінки... Але ви цього не признаєте. Ви краще будете лисіти і казати, як ти в ефірі навіть казав, король, це генетика. Я тобі більше того скажу. Сходи в перукарню. Так мені перукарша вже почала, бачиш, отак видовжувати. Ну, тобто вона каже, ну це вже ніяк не скрито. Та будеш як Брюс Вілліс. Але тато мій, знаєш, який щасливий, що я так лисію. Це підтвердження, бо він так лисіє, це підтвердження, що я його син. Добре, далі. Жінки з легкістю можуть виплеснути свої емоції під час фільму жахів. Ви ж будете сидіти, нічого страшного. Правда, ну, таке буває? Такий момент. Чоловіки в ситуації, в цій ситуації їм не пощастило, тому що вони мають тримати марку, як завжди сидіти гонорово і не показувати, що їм страшно. А ми можемо там зробити, знаєш, там взяти вас з рукою і тим самим виплеснути ту емоцію. Факт, факт. Далі. Чи можуть чоловіки точно знати, що відбувається праворуч чи ліворуч? Не можуть, а от жінки можуть. Тому що навіть науковцями доведено, що в нас ширший кут обзору, периферійний зір.
І ще чоловіки не так запам'ятовують обличчя людей, як жінки. Це доведені наукові факти. І ще я вчора читала про те, що жінки мають набагато розвинутішу інтуїцію, і це теж науково доведено. Хочеш підкину тобі, оскільки нас двоє, щоб було справедливіше, так, що в жінок працює дві півкулі мозку, так, і тому вони можуть багатозадачність. Ну, така штука, як багатозадачність властива. Чоловік працює одна куля мозку, коли він виконує яке завдання. Я про що думаю? Він вже переходить на мою сторону. Більше не будемо. Він переходить на мою сторону. Це тобі таку фору дали? Я ще єдине подумав, що в жінок більший кут огляду. Саме тому жінки, коли керують автомобілем при обгоні, не дивляться в зеркало бокового виду. Ну, далі буде удар просто нижче пояса, бо це факт. Жінкою набагато простіше жити, тому що вона ніколи не скиглить, що вона заробляє, і не бентежить, що вона заробляє менше, ніж чоловік. Тобто, набагато простіше жити, ніж з чоловіком? Ну, ви завжди переживаєте, якщо, наприклад, жінка заробляє більше. А ми, жінки, тільки тішимося, якщо ви більше від нас заробляєте. Ми ніколи не скиглимо, що в нас мала зарплата. Скільки заробляємо, стільки заробляємо. Дякую за це. Тобто, ти хочеш сказати, що це удар нижче пояса? Так. Ні. Бо вас це бентежить постійно. Значить, ми за щось в цьому світі хвилюємось. Альфонсом буде теж непогано. Юрій, встаньте, будь ласка, і вийдіть. А що, можна і понасолоджуватись життям в такому ключі. Добре, далі, наступний пункт. Як же ж все ж таки жінкам пощастило, що прокидаючись вранці, нам не потрібно голитися? Тому що це займає дуже багато часу. От ще одна перевага. Чоловікам теж інколи. Жінка вмила личко, красива і так, почистила зубки і пішла на роботу. А вам це? Якщо у вас, звичайно, немає бруди. Ну, ми завжди, знаєш, чоловіки зараз... Намастити те, оце, от, правильно оператор підказує. Це піну для гоління. Знаєш, як мені один друг розказує, якого коротка зачіска? Як? Зранку встав, протер лисину і пішов. Не треба бритись. Ну, до речі, як варіант. Просто взяв тряпочки, протер і пішов від пилюки. Добре. Ну, і останній вже пункт, так вже, щоб вас дуже не травмувати. Чи зможуть чоловіки за кермом? До прикладу, переодягнути колготки, намалювати губи, підмалювати вії. Та взагалі не кожен чоловік вміє, в принципі, одягнути колготки. Так скажіть мені, друзі, невже ж не краще бути жінкою? Та-ра-рам, та-ра-рам. А бачили фільм «Містер Бін»? Він там це все робив, коли їхав до зубного лікаря. Так що? Ну, «Містер Бін» – це, вибачте, виключення. Це чоловік. Ну, що чоловіка передягати колготки за кермом? Я можу багато чого сказати. Кохані мої. Ну, чому ти знаєш? Це все-таки суперечливі факти, можемо вийти так само, говорити протилежно. А хто вам заважає? Будь ласка, виходьте, трибуна вільна. Я тобі зараз скажу, от ми заявили з тобою цю тему. Я тобі скажу зараз, чому я, скажімо так, утримався від таких дуже радикальних, критичних коментарів. Дивися, розкажу вам, я просто от думав, що ж такого сказати, як же ж правильно, як то сказати, увильнути від цього всього. І на думку, що вчора, ні, навіть не вчора, ще зразу позавчора, коли ми це заявляли, мені спало на думку одне таке питання. Колись я дивився один серіал, серіал цей досить популярний, я його перестав дивитися тільки через позицію деяких акторів до моєї країни, чи через події, які відбуваються в країні. І там була закохана пара. Вони один одного кохали, чоловік і жінка. І вони от не могли якось знайти спільного. Той заявляв, що в тебе такі проблеми, вона заявляла, що в тебе такі проблеми. Ну і один одному. Прийшов один такий старший чоловік і сказав, хочете розібратися в цьому? Каже, випишіть собі на листочку всі ваші проблеми. А каже, а потім зачитайте їх в очі один одному. Ну і вони там ходили, виписували, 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 виписували. Прийшли, один одному зачитали, і як результат, що сталося? Вони посварилися ще більше. Ну тому що то, що ти не завжди казав в очі, але що тобі сказали, ти маєш все написати. І він потім сказав, знаєте, де ви зробили помилку? Якщо ви любите один одного, значить проблем ви ніколи в один одному не бачите. І вони потім зрозуміли, вони це все перечеркнули.
Тому я така дуже філософія зранку. Тому чому я вирішив сьогодні промовчати? Заявив, вислухав добре і залишуся при своїй думці. Бачите, ми не вигадали нічого нового. Це одвічний батл, який він буде тривати вічно. Я дав можливість тобі виговоритися, ти розказала багато цікавих фактів. Я читав дуже багато цікавих фактів, але ж, ну невже в п'ятницю зранку я буду їх розповідати? Звичайно, ні. Я просто, я як справжній чоловік, пропоную зараз всім жінкам послухати. Я лише там, я буквально одну фразу. І як завжди, чоловіки для того, щоб не відповідати за свої вчинки, ухиляються від цього. Чому? У вас є таке в природі. Чоловік завжди має відповідати за свої вчинки. Це є факт. Мені хочеться сказати одне, в Україні... Доброго ранку! 56% чоловіків, 44% жінок. Поважайте, лілійте і любіть своїх чоловіків. Вибирайте, кого їх хочете. Набагато більше. Я вам можу, хлопці, сказати лише одне. Навзаєм. Друзі, доброго ранку. Ви собі навіть не уявляєте, як в нас зараз гарно пахне в студії. І все це тому, що до нас прийшла дуже чарівна гостя. Вітаємо. Марія Соболєва, ініціатор ідеї створення львівської майстерні. Мила, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Я думаю, оператори це все мусять зараз розкадрувати, тому що, по-перше, тут є сюрприз, за який ми отак зразу сходу дуже тобі дякуємо. Жаль, що запах не передається. Хлопці, я не знаю, чи ви бачили, але там є мильця, спеціально виготовлені, буквально коли ти їх вчора ввечері, так. Вчора ввечері. І там є логотипчик «Перший західний». Тобто зараз показують оператору. Так. Ну, це просто неймовірно. Ну, давайте так, почнемо з такого запитання. От кажуть, що Львів – місто кави, пива і дощу. Ну, власне, я вирішила, що… Щось поміняти. Так. І як прийшла вам ця ідея і з чого вона розпочалася? Дивіться, ідея взагалі працювати з милом виникла через особисту потребу, тому що в мене є донька, в неї така, знаєте, дуже світлошкіра з тих дітей світлих, і в неї дуже чутлива шкіра, і ми в якийсь момент зрозуміли, що питання особистої гігієни виникло кілька проблем, тому що воно викликало в неї подразнення. Mm-hmm. Тобто не те, що там критична якась алергія, але подразнення. Тобто їй не підходило абсолютно таке магазинне мило, і я тоді зрозуміла, що дитина не просто капризує, коли вона вже навчилася розмовляти і говорити нормально, як могла пояснити, що от її пече. Тобто тоді стало питання взагалі органічного мила. Так? Тобто купили раз мило, воно виявилося нормальним, купили другий раз, ніби те саме, воно знову викликає алергію. І мені тоді, як такий, знаєте, як патологічний ботан з двома освітами, тобто мені довелося освоїти технологію, хімію і весь цей процес, якби мило варіння, скажімо так, від історії до буквально до фактичної формули, щоб робити це мило просто вдома. Спочатку робилося для неї так, щоб воно підходило, а потім, коли ти робиш, ти вже потім воно, знаєте, то таке як хобі виходить, тому що воно затягує. А ще мило з вівсянкою собі зробиш. А ще якщо з кавою, що буде, а якщо з гречкою, що буде. З м'ясом. А якщо можна і з м'ясом, тому що взагалі то мило на салі і робиться. Є колись в Карпатах було сало, стало мило, така говірка. Тобто на нас на цих територіях, на територіях Карпат, на наших землях. Поташний промисел, це миловаріння, він був дуже давно. І тоді ще от Європа, яка потерпала від... Поташний? Тому що поташ сода, воно ж луг, типу зола. Або зола, або луг. Тобто воно все є похідні натрію, якщо так на рівні хімії, то все є солі натрію, грубо кажучи. А це є, по суті, харчова сода, яка є, в принципі, в кожного на кухні. Тобто, певним чином, то є близькі дуже формули. Тобто, і цей поташний промисел, він був відомий давно, і його вірка було сало, стало мило. І в ті роки, коли вся Європа, наприклад, потерпала від прокази, від чуми і так далі, у нас на цих територіях немає таких згадок, тому що у нас вже була на зовсім іншому рівні гігієна і санітарія, все таке інше. Як ви взагалі освоювали цю? Ви самі читали і пробували так, робити? Так. Чи ви я прочитала, якісь... що таке мило, закупилися перші олії, луг, продивилася кілька майстер-класів в Ютубі, поговорила з хіміками от з політехніки. У нас є кілька технологів, які систематично мене, скажімо, страхують. Ми працюємо з ними, все, що нове виготовляється, теж ми пропускаємо через консультацію, через тести, через аналізи лабораторні обов'язково. Тобто, і основа фактично виявилася не така складна, як виявилося. Тобто жир і луг. Ти переварила і, по суті, ти маєш мило. Тобто можна ще холодним способом, воно дуже довго дозріває, то є морока.
Але ти, по суті, зварила олію або масла, будь-який жир, тваринний, баранячий, колись то було льняна олія от на наших територіях, так? Угу. Зараз вже там трошки є доступ до кокосової, оливкової, так воно ніби краще для шкіри. Ось. Тобто переварила жир з лугом і фактично в тебе вже є мильна основа. Тобто така мильна маса, якою ти або переш, або доглядаєш за оселею, за речами, за шкірою, відповідно, а там уже далі починається мистецтво, ти вже починаєш розважатися зі складниками, з якимись з глинами, з квітами, з солями, з медом, з вівсянкою, з кавою, з кольоровим листом. Так, для чого колір? І колір, дивіться, ми беремо звичайнісінький кондитерський бирник. Це виявилося просто геніально і просто, тому що можна? Колір яскравий. Хочеться з'їсти. Якщо чесно, це було таке гарне, що дійсно хочеться з'їсти. Дуже багато людей про це говорять, і я розумію, чому. Тому що я намагаюся використовувати по максимуму ароматизатори, всі ефірні олії або з аптеки, або є ті, які харчові, йдуть в карамельки. Ну, тобто, щоб воно точно не викликало алергії. Так? Тобто, я знаю точно, що діти ним користуються, і я знаю точно, що жодна дитина не буде мати з тим проблем. Тобто гарантовано. Моя в першу чергу, ну і відповідно всіх інших. Бо то зроблено, знаєте, з любов'ю, як мамі, як для себе. Ну це хочеться намазати на хліб і з'їсти. Галеретка багато. Тому що ароматизатор харчовий, тому спрацьовує шлунок. Ну, типу, поняли? Тобто воно те, що йде в карамель, те, що йде в цукорки, тобто ми беремо абсолютно, тобто у нас немає зовсім токсичних речовин, немає зовсім таких хімічних лабораторних. Тобто воно все є настільки натуральне, що аж... Зараз нюхаємо. Ну, воно, до речі, і так і робилося, тому що в мене ще Настя на той період, вона була дуже маленька. І я розуміла, що вона в ванні може того мила і наїстися, і ще щось я мала знати, що навіть якби вона його наїлася, тобто нічого страшного з нею не мало би стати. Тобто можна їсти його? Можна, якщо дуже треба, то можна. Ну, цікаво, скільки часу пішло вам на те, щоб освоїти це ремесло, дізнатися всі тонкощі? Дивіться, я десь через 2 роки після того, як вже варила в домашніх умовах, тобто для дитини, для близьких, рідних, яким там це подобається, через 2 роки я вже зрозуміла, що це є вже такий продукт, за який вже люди готові платити гроші. Mm-hmm. Тобто одне діло, коли ти робиш для себе, та для своїх, на якісь презенти, всі щасливі. А тобто людина, яка платить за це гроші, вона має більші вимоги. Тобто плюс воно вже було за 2 роки протестоване достатньо, я точно розуміла, що це не викликає ніяких алергій. Тобто вже на даний момент фактично я щодня варю мило з такими невеличкими перервами на 3-4 дні відпустки. Ти така відчайдушна домогосподиня. Хтось борщ, ви мило. Так. Ну і проблем з подарунками на день народження немає. І всі знають, що ви подарували. Це вийшло такий взагалі, це вийшло такий просто топ-рішення, тому що воно і для дому корисне, і виглядає гарно, і це щось таке новеньке. От як ви казали, кава, шоколад зі Львова везуть. Я пам'ятаю, що я коли стояла собі так на вокзалі і думаю, от я би хотіла, щоб колись з тими з кульочками чи з пакетами з майстерні шоколаду, з кави, зі свічками. Думаю, ось нехай будуть вести мило. Львівське мило з львівською кавою була перша ідея, така на меленій каві. Особисто я як жінка спочатку зробила собі з вівсянкою, звичайно, для обличчя. А-та-та. Еріка мене розуміє, вам хлопцям це не помогло. Тобто не калорійне мило? Ні. Так підсвідомо. Ні, це маска типу для обличчя, це для жінок просто є геніально, тому що шкіра, ми ж гарні маємо бути. Ну, то вам достатньо от помився, побрився і вже. І красавчик. Розумієш? А дівчині їй ж треба виглядати. Тому якби це для нас. Це про те, що ми сьогодні з тобою говорили. Так. Це просто тема. Жінки, чоловіки, різниця між нами. Ну, власне, так. Це частина. Тому що чоловіки є поняття, дуже багато людей питається чоловіче мило. Нема поняття чоловічого мила. Воно таке саме, як жіноче, по суті. Просто ми вже вивели окремо більш таку парфумну лінію. Нічого страшного в тому немає. Але чоловіки менше тому приділяють увагу, однозначно. Жінка хоче, щоб те гарно пахло і гарно виглядало. Чоловіку нормально, піниться все. А у вас з практичної сторони, скільки вистачає такого шматка? Дивіться, якщо воно вистачає, трошки, звичайно, воно м'якше, тому що тут є рослинні олії, і воно м'якше, ніж звичайне мило в будь-якому випадку, і воно швидше спінюється. Якщо так на хлопський розум, як то кажуть, отак, як є в супермаркетах мило Дав, мило Нівея, оці такі м'якші з кремами, тобто воно змилюється приблизно в такому самому формі. Тобто, грубо кажучи, якщо ви миєтесь щодня, то вам на місяць вистачає, більше ні. Якщо ви от нормально його
Тобто так само в практичному використанні, як інше мило, просто пахне набагато гарніше. Так, пахне, і ви знаєте точно, що так, ви знаєте точно, що це є органіка, що воно не має от ні стабілізатора, ні консерванту, ні поверхнево-активних речовин. Воно тому і м'якше, що воно якби швидше змиється, бо воно ні колір не стабілізований, ні запах не збережений там отими. Зараз силікон додає, зараз стільки тої хімії, і вона, по-перше, не є така вже й дешева, а по-друге, ну то є небезпечно. Я, наприклад, знаю, для моя дитина реагує в секунді. Тобто вона в першу чергу нас ця тестує у нас. Тобто, і вона, якщо щось не те з тим милом, вона реагує тут. Воно їй або на запах не подобається, або шкіра їй неприємно стає, дискомфортно. Тобто це й обов'язково. А чи єдине, що можу сказати, от з чоловічої точки зору, це мило. Шкода намазати на мочалку. Я вам розкажу інше. Я зараз ще просто додавлю. Просто я була, власне, в цій крамниці і маю мильце, і не одне. І я, знаєте, як то кажуть, яка найкраща реклама? Коли людина це спробувала на собі, це найкраща реклама. Я тобі розкажу, як це відбувається. Ти заходиш в ванну, та ти, якщо маєш можливість, набираєш повністю ванну. Якщо на відуш, ти береш це мильце. І коли ти починаєш ним намазуватись, а воно так гарно пахне, ти не уявляєш, який це релакс. Це такий релакс, це ароматерапія, просто... Це аромотерапія, це окремо взагалі наука. От просто, я не знаю, це як релаксація яка для мене, от, наприклад, відбувається. Насправді є, хто, може, читав «Парфумера», потім фільм зняли тільки трошки. Я розумієте? Тобто запах працює в людині напряму, там йде прямий якби, контакт з гіпофізом, через легені, воно зразу йде в кров. Тобто це перший... Скажімо, носій інформації, це є запах. Просто ми цього не, воно підсвідомо відбувається, ми цього рідко коли аналізуємо. Але перший аналіз і от перше знайомство з людьми, з приміщенням, з будь-чим, що перший рефлекс це ви аналізуєте запах, який ви отримуєте, тому що він іде зразу, він не швидше якби обробляється мозком. Тому націлено, наприклад, завдяки ефірних олій, я вже через 4 роки, коли людина приходить в майстерню, вона, наприклад, вибирає грейпфрутове, я розумію, що це є антидепресант природний. Значить, розумію, що вона є виснажена, їй потрібно збадьоритися. Так. Якщо людина вибирає курицю гвоздику, у нас є от органічна серія, яка є виключно з органічними додатками і тільки на аптечних ефірних оліях. Тобто це є така терапія. Лаванда має дуже серйозну роботу, робить кава так само. Тобто, в принципі, вже можна сказати, як людина почувається, який вона приблизно має характер, або принаймні настрій от в даний момент. Так? Тобто, тому що є одне, що релаксує, друге, що тонізує, третє, що навпаки там фокусує, тебе робить таку концентрацію. Четвертий, просто є такі чоловіки, які там мило з вівсянкою, воно дуже мені смачне, жінки його дуже люблять, тому що воно з ванілью, воно на звичайних таких есенціях так само кондитерських харчових, і воно таке, мені подобається, тому що воно так типу смачно. Чоловіки підходять і кажуть, ні, я то їм, то не мило, я не можу тим митися, це для того, щоб їсти, розумієте? Тобто вони хочуть щось таке фруктове, так. У нас дуже мало часу, але я можу поставити це питання, бо у нас буквально ще 3 хвилини. Okay. Я знаю, що у вас можна самі зробити мило. Я теж мала таке щастя. І знаю, що у вас екскурсії багато проходять, і дітки приходять. Розкажи про це. Дивіться, в нашій майстерні, по-перше, майстерня характерна чим? У нас процес миловаріння відкритий. Тобто ми не просто магазинники. Воно там же ж і робиться, те мило. Тобто я вважаю, що люди гідні знати того, відкритий процес виробництва, вони хочуть бачити, як воно робиться. І їх це дуже заворожує, насправді, коли хтось працює. Ну, тобто це така улюблена картина. Тому будь-хто може прийти в майстерню, чи по запису, чи просто в процесі, якщо майстер вільний і немає багато людей, вибрати собі інгредієнт, вибрати форму, вибрати колір і створити собі власне мило. Або взяти з собою свій парфум, наприклад, власне. Якісь ефірні олії, я знаю, багато людей привозять з Єгипту, з Турції, мають, наприклад, запахи, і їх ніби нікуди з ними. Туди можна все це в мило додати, воно буде прекрасно тримати запах, це буде ваша індивідуальна робота. Ваша ручна, 100% органічна, і це людям дуже завжди... А скільки часу на це витратиться? Щоб... Загалом півгодини. Якщо ще зима, наприклад, холодно, знаєте чому? Тому що основа вже є підготовлена. Тобто жир з лугом, він вже є переварений. Туди додається ще майже 50% гліцерину, це дуже багато. І за рахунок цукрового сиропу, воно при температурі теплій швидко розчиняється, воно робиться рідке. Є робочий час, робоча температура. Ти протягом фактично 5 хвилин буквально туди додаєш все, що тобі треба. І воно через 10 хвилин вже починає як свічка, як віск. Воно вже починає прихватувати, вже воно застигає. Тобто, в принципі, через півгодини, 40 хвилин людина отримує свій ексклюзивний, взагалі унікальний продукт. Це, до речі, прекрасний подарунок. Можна жінці зробити своїми руками або чоловіком. Так, з її улюбленим запахом, з іменом можна залити, з фотографією можна залити. Ну, тобто, тут є
дуже креативний, таке поле креативне для діяльності. І до того ж користь. На жаль, у нас мало часу. Так. Розкажіть, де знайти майстерню? Куди прийти? Це мило. Ми знаходимося. Поки що ми знаходимося тільки у Львові і на вулиці Братів Рогатинців 30. Ми працюємо щодня з 11 ранку. Там, де бульбашки виходять? Так, там бульбашки, то наші бульбашки. Гуляйте туди з дівчиною. Це була геніальна ідея. І це такий, ви вже сміялися, що це найдешевший гештальт у Львові. І це було дуже вдало придумано, тому що жодна людина без гарного настрою не проходить повз ці бульбашки. Вони всі йдуть, всі піднімають очі, і всі впадають в таке трошки дитинство. Це дуже багато, це насичує позитивом стіни, насичує позитивом атмосферу. Тобто там, де бульбашки, Братів Рогатинців 30, заходьте. Щодня ми працюємо без вихідних, без обідньої перерви, з 10 ранку, з 11 ранку до 22 ночі, до 10 вечора. Тобто відкриті для світу. Одним словом, я думаю, всі, хто сьогодні нас дивляться, зараз нас дивляться, сьогодні після роботи повертаєтеся додому, заходите і купляєте. Оскільки ми говоримо сьогодні чоловіки-жінки, жінки вибирають мило для чоловіків, чоловіки вибирають мило для жінок. Ну, якось так. Ну, запах просто божественний. Я думаю, він в студії буде тут ще на один день, правда? А до речі, для чоловіків запах це дуже важливо. Чому? Тому що жінка вибирає там от мило. Мені щоб для того, чоловіку, щоб різко пахнуло. Це є правда. Ну, ми дякуємо вам за аромати. Так, за аромати, за мило. Перший західний, це взагалі дуже кльово і креативно. Можна таке Юрій Король ще писав? Можна, що завгодно можна написати. Навіть Юрій Король два рази можна. Юрій Король. І внизу все скромність. Друзі, скромність. Нам приємно, що телеканал Перший Західний тепер має ще своє особливе та особисте мильце. Ексклюзив. Тепер ми всі будемо гарно пахнути. Ми так гарно пахли, але тепер будемо ще краще. Ще краще. Пані Марій, дякуємо, що завітали. Вам тільки процвітання, побільше вдячних клієнтів. Всі, хто нас дивляться, всі, хто завітає до Львова, не думайте, що Львів – це тільки пиво, кава і дощ. Обов'язково відвідайте майстерню мила у Львові, Братів Рогатинців. 30. Все дуже просто. Друзі, це ранок на трьох, він триває, дуже скоро до вас повернемося. Ну, давайте так. Говорили ми. Підсумовуємо. Говорили ми. Нічия? Ну, добре, перемогла дружба. Дружба між жінками, чоловіками. Ви знаєте, ми тут просто мали можливість поспілкуватися поза ефіром, поки йшло якесь відео, і ми дійшли одного висновку. Жінки нікуди без чоловіків, а чоловіки нікуди без жінок. Все просто. Ну, ми тобі казали. І якби ми не були різні, то не було б нам так цікаво жити. Правда, хлопці? Так. На правах реклами у нас сьогодні відбувся батл, але, як ти казала, що там наш батл? Головний батл відбудеться завтра в 11 годині. І це буде не просто батл, де ж воно є. Це буде шкільні батли між дітками. Новий проект, який запускається на телеканалі «Перший Західний», який ми чекаємо всі з нетерпінням. Насправді, це буде щось таке, чого ви не бачили. Це будуть яскраві ведучі, я думаю, можемо їх вже пропіарити, розказати. Це буде Назарій Бійчук і Орест Ткач. Це буде дуже багато дітей, це будуть різноманітні змагання. Більше вам нічого не розкажемо для того, щоб затримати все ж таки якусь невеличку інтригу. Ми обов'язково ведучих запросимо до нас в ефір, правда? Поспілкуємося з ними. Вам єдине, що скажемо, дивіться шкільні батли завтра в 11 ранку на Першому Західному. Ну, а ми єдине, що можемо побажати всім хорошого настрою, бо завтра вихідні, проведіть їх кльово. Ну, оскільки у нас був батл, то хочеться побажати вам любіть своїх жінок, а ви, жінки, цінуйте нас, чоловіків, бо нас менше. Друзі, любіть один одного. Він нічого не витягнув сьогоднішньої передачі. У мене все добре. Гарних вам вихідних, друзі. Побачимось в понеділок. Па-па.